виростити сина, побудувати хату і посадити дерево. У мене усі попередні два завдання вже виконані. А от сад яблуневий посадити заради майбутнього країни, заради пам'яті тих, хто сьогодні спасає і відстоює незалежність України. Я думаю, що це сорт який? Слава переможцям. Слава переможцям. Нехай цей сад так і називається. Слава переможцям.